У середині 19 століття у Пасічні з'являється приходська школа. Хто знає, можливо, саме вона дала потужний поштовх у розвитку села. Адже нині воно славиться далеко за межами області як один із наукових центрів агрономії. Так чи інака, школа, переживши усі пертурбації освітніх реформ, нині святкує 1,5-літній ювілей. Школа – це ціла академія. Важко сказати, що дали, але це дали такий поштовх. Чому? Тому що в той час до школи прийшло 3 випускника Чернівецького університету. І вони нам дали такий поштовх знання по хімії, по російській мові і літературі, по фізиці. Розумієте? І свої учителі були. Ну, розумієте, молода кров дала нам такий поштовх, що нам хотілося вчитися, розумієте? Не просто під тиском вчитися, а вчитися з метою пізнання, навчання стати, і як мій батько казав, що стати людиною. Місцеві педагоги запевняють, головне, що потрібно дітям – це любов і розуміння, і то єдина методика, яка насправді діє без додаткових заохочень і стимулів. Кажуть, завжди намагалися прищепити вихованцям мудрість народу, повагу до батьків, любов до батьківщини і батьківщини. Тільки тоді зерна науки можуть прорости знаннями. Це було і пробування, це було і привикання, це була любов до дітей, це було, я навіть не можу, просто встановлення моє як вчительки, тому що спочатку, значить, було так і важко, і ще прирекала, і все. А після того я вже просто віддалася школі, віддалася дітям. Для мене школа – це все. Ви знаєте, я вже пішла на пенсію, але я не забуваю школу, я весь час приходжу, я весь час тут. За 150 років місцева школа перетворилася на духовний центр села. Художні експозиції, виставки декоративно-прикладного мистецтва, зустрічі з неординарними особистостями – це лише невеликий перелік позакласної роботи, яку проводять вчителі Пасічнянської загальноосвітньої школи. Саме вони зуміли відкрити тут 2 музеї – і школи, і села. Я згадую цих вчителів, які мене навчали. Це були фахівці високого рівня. І сьогодні, пройшовши по школі, по коридорах, в аудиторії, в музеї, в спортивному, я, ви розумієте, я сьогодні задоволений роботою цих фахівців, цих вчителів, що на сьогоднішній день в селі маючи такий учбовий заклад. 1,5-літній ювілей навчального закладу – це не лише зустріч усіх поколінь села. Це приклад професійної роботи і любові до своєї малої батьківщини.